вже не їм болять. Жовто-блакитний стяг покрив їм тіло. На його життєвому досвіді, на його героїзмі будуть виховуватись майбутні покоління. Я знав особисто дуже добре Василя Аксенина і хочу сказати, що це була з однієї сторони дуже проста людина, а з другої сторони дуже неординарна. З однієї сторони він мріяв, так як всі ми, про якісь прості речі. Хотів мати ставок, хотів бачити вихованими і вивести в люди своїх синів. Сьогодні при цьому товаристві хотілося все ж таки сказати ще одну річ, що застерегти деякі політичні сили від приватизації пам'яті Олександра Щербаніка Василя Аксенина. Василь Аксенин належить не політичним силам, він належить Богу, українській нації та сім'ї. Слава Україні! Для того, щоб почалися якісь зміни, треба в першу чергу починати з себе. Тільки в єдності наших дій ми зможемо досягти бажаного результату. Відчуття боляче. Боляче – це головне відчуття. Згадую постійно, кожен день. Якогось чогось определеного такого немає. Згадую постійно його, постійного слова і дуже шкодую, що не слухав цього. Дякую.